Аграрний потенціал та транспортування сільгосппродукції, якими є справжні причини спроб Російської Федерації захопити Миколаївську область. Дивіться у випуску. Пошкоджено автомобілі та житловий будинок. Про наслідки обстрілів Миколаєва. Далі. Гуманітарка для миколаївців. Хто та як може її отримати, розкажемо у випуску. За даними на сайті Мінагрополітики, щороку через порти Миколаївщини відвантажується 25% українського зерна, що йде на експорт. Виробничий аграрний потенціал нашої області і можливості для транспортування сільгоспродукції – одна зі справжніх причин спроб Російської Федерації захопити Миколаївську область. На Миколаївщині 1 700 000 гектарів ріллі – 5% всієї орної землі України, так вказано на сайті облдержадміністрації. Розведена переробка сільгоспродукції, молочне, борошномельне, круп'яне виробництво, овочеве та фруктове консервування, олійно-екстракційні заводи. За цими критеріями наша область переважає окуповану Херсонщину. Звідти ворог вивозить сировину, збіжжя та городину. Овочі і кавуни, вирощені херсонськими фермерами, відправляють до окупованого Криму і в Росію з двох причин. Як говорить голова профільної комісії Миколаївської облради, директорка сільгосппідприємства Надія Іванова, через бажання отримати щось безкоштовно або майже безкоштовно і брак такої продукції в наших агресивних сусідів. Якщо брати географію Росії, то в них постачання свого такої продукції не може вистачити, виходячи з кліматичних зон, де в них можна це вирощувати. І з того, що вони можуть виробляти, тут вони не експортоорієнтовані, на овочі імпортоорієнтовані. Ми це розуміємо. І другий фактор, про який ви згадали, що майже безкоштовно або безкоштовно отримувати, бо я багато знаю таких фактів, де просто вивозили. Надія Іванова каже, що завдяки розвиненій системі зрошення на Херсонщині вирощують більше, ніж у Миколаївській області, овочів та баштанних культур. Ця продукція і стає об'єктом інтересів агресорів. Далеко можна не ходити. Це інститут зрошувального землеробства Херсон, Надніпрянське, мабуть, з перших днів все, що було в них на складах. Це були і томати, це були і зернові, це був насіневий матеріал різних культур, і картоплі і різних. І в перші ж дні окупації розграбили все, винесли все. Що не винесли, не вивезли, все розтрощили. Тобто я вже мовчу про невеликих фермерів, з якими я спілкуюсь. У тих техніку забрали, у тих іще щось, у тих зі складу забрали. Щороку навесні зернові активно експортуються. У цей період ціни на світовому ринку вже визначені, а для весняно-польових робіт аграріям потрібні обігові кошти. Наразі в українських портах і терміналах заблоковано 22 мільйони тонн збіжжя. Про це сказав 4 липня президент України Володимир Зеленський. Сьогодні єдиною можливістю для експорту зернових з України водним шляхом є невеликий дунайський порт Рені на Одещині. Але він не зрівняється з жодним морським портом. Я знаю, що сьогодні навіть на катері на рейді стоїть 14 судів завантажених. І вони мали піти ще в лютому місяці. І досі зависли, досі стоять. Я десь прочитала, що має з Одеси вийти на наступному тижні експериментальне судно, яке буде йти у вигляді експерименту на Турцію, перше судно на наступному тижні. Дуже чекаю, як це вийде. У тому, що Миколаївщина не скорилася ворогам і продовжує їх тіснити, вагома заслуга і аграрії в області, які ні за що не пішли б на співпрацю з загарбниками. Надія Іванова переконана, що колаборантів серед них немає. На сьогодні навіть багато тих, хто аграрії-депутати, да, і ОПБлок, сьогодні вони єдиним фронтом. Сьогодні вони допомагають і ЗСУ, і гуманітарному фронту. І сьогодні, як ніколи, багато голів, не всі, я громадянських не знаю, але якщо в сенсі аграріїв, аграрії, як ніхто, вони люди від землі, вони завжди були людьми від землі. І, як на мене, вони найпатріотичніші. Федір Бондар, єдині новини на Суспільному, Миколаїв. Вранці 9 липня армія Російської Федерації вдарила по Миколаєву 6 ракетами С-300. Жертв немає, повідомив голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім.
Внаслідок обстрілів пошкоджено автомобілі одного з миколаївських підприємств та житловий будинок. Директор підприємства від коментарів відмовився. Власник помешкання в момент вибуху перебував в спальній кімнаті та залишився живий. Чоловік на камеру спілкуватися не захотів. У сусідніх будинках вилетіли усі вікна та двері. Я спала на кроваті. У мене, допустим, спальня йде отак, от як от це от. І, короче, я з ребенком спала. Слышу, такой вибух був, прям невероятний. Слетели у нас щиты на окнах. Такой был прилет, что вообще просто, просто даже словами не объяснить. Побило у нас дома шифер, побило окна есть, у соседей тоже много окна. Гепнуло, блин, пылюка, земля полетела, все. А де саме Камень. Ви були? В своєму будинку вдома? Так, да, через дому тут. Все живі, слава Богу. Вот. Переживали за соседа. Сосед без дома. Да, сосед остался без дома. Я, в принципе, прихожу, забираю то, что пооставалось. На тот момент, ну, здесь никто не находился. Не первый раз уже прилетало сюда. Мы уже стекла два раза вставляли. Вот. А третий раз уже, получается, прилетело. Нет, я в квартире не был, но буквально после прилета, минут через 15, ну, 10-15 минут, я уже здесь был. Уже здесь был, потому что я как бы знаю, где находятся люди, в каких квартирах. Схватил ломик, ну, соответственно, побежал спасать людей, которые были заперты в своих квартирах, которые не имели возможности выйти. Спустились сюда вниз, слава богу, приехала еще бригада спасателей. Я им помог вот напротив срезать двери. Достали там еще, ну как достали, освободили выход, скажем так, для женщины. Она находилась в момент прилета дома. После этого я побежал опять на третий этаж, потому что когда выбивали двери на третьем этаже у соседей, моих знакомых, я слышал голоса, что людей, которых завалило, то есть кто-то еще был жив. Я стоял напротив подъезда, минут через 10 все осыпалось с третьего этажа, осыпалось вот сюда мне в квартиру, в подвал. Вот так вот я, допустим, спускаюсь. Ну, вот так и попадаю, соответственно, в одну спальню, в которой уцелело два шкафчика. Вот так и передвигаюсь по остаткам квартиры. Здесь проживала до того, как мы отправили мать в Германию, моя сестра, ей 15 лет. Ну и, соответственно, мать, отчим, ну это хозяин квартиры. Тут происходила жесть. Я даже не знаю, я слов не подберу, не то, что на тот момент как бы я чувствовал. Я не знаю, я ничего не чувствовал, ничего не думал. Я только лишь думал о том, что есть люди в доме еще, которые были замкнуты в квартире, не имели возможности покинуть аварийное здание. Ну вот уже как бы четвертый день я сюда прихожу.
Ну, в течение дня стараюсь, вообще стараюсь как бы поменьше сюда приходить, потому что воспоминания и вообще картинка это не из лучших. То есть даже если видя ее на экране, этого не передашь, находясь здесь. Как раз того парня, который отца вынесла с квартиры, выбросила с 5-го этажа. Ну, их так вот, чтобы вы понимали, всех хоронили в закрытых гробах. Это вот этот парень. Он вот с отцом они, кстати, в этой квартире, где была у них на 5-м этаже. Мы с ним, ну, с детства дружили, гуляли вместе, и в футбол здесь на школьном поле бегали. Ну, вот как бы вот это все, что осталось от кухни. Была плита, ну, соответственно, мы там кое-что позабирали, свою технику. По поводу вишкодувания, ну, опять же таки, я не задавался этой целью. Да, все процедуры, все там соответствующие акты, это все там заполняется, подается, само собой. Вот, понятное дело, что это не сейчас, не в ближайшее время будет. За минулу добу на Миколаївщині поранення отримали 9 людей, дітей серед постраждалих немає. Про це у телеграм-каналі повідомила голова обласної ради Ганна Замазєєва. Станом на сьогоднішній ранок, 11 червня, в миколаївських лікарнях перебувають 317 людей. Ще 75 людей отримали допомогу амбулаторно. Протягом доби 10 липня на території Миколаївської області зареєстрували 11 пожеж. Одна з них виникла через обстріли російськими військами. Про це повідомляє Головне управління Державної служби з надзвичайної ситуації у Миколаївській області. За інформацією надзвичайників, вранці 10 липня через обстріл селища Березнегувати Баштанського району за межами населеного пункту загорілося поле із пшеницею. Пожежу загасили на площі 3,7 гектара. Рятувальники не допустили розповсюдження вогню на 26 гектарів пшениці. Решта 10 пожеж, за інформацією Державної служби з надзвичайних ситуацій, не пов'язані з бойовими діями. Втрати російських військ станом на 11 липня. Особовий склад – близько 37 400 осіб. Танки – 1645 одиниць. Бойові броньовані машини – 3828 одиниць. 838 артилерійських систем, 247 реактивних систем залпового вогню, 109 засобів протиповітряної оборони, 217 літаків, 676 безпілотних літальних апаратів, 188 гелікоптерів, автомобільна техніка та автоцистерни – 2696 одиниць, спеціальна техніка – 66 одиниць. 15 кораблів та катерів. Збито 155 крилатих ракет. Слава ЗСУ! В кожній кімнаті невеличкого приміщення зберігаються, сортуються, перераховуються різні типи гуманітарної допомоги. Сюди вона надходить зі складу, на який потрапляє від волонтерів з заходу України та з-за кордону. Здесь у нас детское питание, молочные смеси, детские кашки. Здесь у нас прикорм в баночках, в тюбиках, средства женской гигиены, детские салфетки. И здесь также само у нас каши и детское лекарство. В основном это жаропонижающие или обезболивающие. Вот такие штучки. Тоже очень сильно пользуются популярностью, потому что, к сожалению, дети болеют. І ціни на лікарства теж зараз дуже виросли. Окрім цього, тут є і одяг для дітлахів, іграшки, як м'які, так і моделі автомобілів, конструктори тощо.
На вході сидить Ольга Шакіріна. В жінки під рукою журнал, куди вона записує охочих отримати гуманітарну допомогу у вигляді пайка. Дисципліна жорстка. Жінка понад 20 років віддала військовій справі, була в Афганістані. Розповідає, хто утримує харчові пайки. Ми зараз запис проводимо таким образом, що обслуговуємо в основному людей, которым 70 и старше, и те, которые инвалидность первая, вторая группа, или если в семье воспитывается инвалид детства. Вот. Люди приходят в назначенный день при документах, потому что мы проверяем городскую прописку. Вот. И даже если старший человек по здоровью не может прийти, мы разрешаем прийти любому, кому он может доверить свой документ. Наступна видача пайків в середу. Микола прийшов переконатися, що отримає допомогу. Чоловік сюди звертається не вперше. Я йшов мимо, бачите, люди стоять. Я підійшов, запитав. Сказали, це тут кому за 65-75. Де не ходив, скрізь. Там треба 75-85, а на мені, а тут я обрадувався, став в чергу, постояв, записали нас, і написали, дали номерок, все, і тепер вже прийшло то время, час, і я где-то в середу отримав вже пайок. За наявності тут видають і годівлю для собак та котів, знає про це і ТСК Микола. У мене шість. Я ж погано нічого не роблю, господи, це мій хрон, розумієте, вони на хронці, а я допомагаю. Ви прийдіть завтра в 10 утра, я вам привезу корм, хорошо? Ой, спасибо вам. А вже приходили сюди? Приходив. Якого числа? Я 6 числа приходив. Спасибо, Міська. Приходили за кормом, так? За кормом і там нам давали якісь ще пайки. Дехто приходить сюди за одягом. Здебільшого знайти можна речі на жінок та дітей. Олександр Гордієнко. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв. Футболісти збираються на штучному полі. Перепасовуються, розминаються, цілять по воротах. У фінальному етапі розігруватиметься два кубки – малий та великий. Про формат футбольних матчів розповідає головний суддя Леонід Ізбаш. Фінальна частина турніру по збору коштів. Фінальна частина проходить на стадіоні для гри 8 на 8. Формат такої фінальної частини – це всі команди, які приймали участь, вийшли в фінальну частину. Всі команди, які другі місця займали, вони зараз грають між собою і грають за немалий кубок цього чемпіонату. І команди, які зайняли перші місця, вони вийшли в турнірній таблиці, вони будуть грати за перші місця великого кубку даного турніру. Емоції, штанги, травми, голи. Команди вносили по 1800 гривень, допомагали волонтери та інші. Хтось грошима, хтось з організацією матчів, водою, смаколиками, закупівлею кубків, грамот тощо. Ми, звісно ж, побалуємо сьогодні нашими вкусними піцями, які зовсім-зовсім уже з пилу жару будуть привезені сюди на місце проведення турніру. Але це пізніше. Дві команди зіграли у нічию. Визначатимуть переможця серією пенальті. Фінальний етап неодноразово переносився через обстріли міста. Співорганізатор турніру Володимир Пономаренко суму, яку зібрали, не називає. Чоловік говорить, що фінансовий потік одразу на рахунок призначення. У нас участвує 18 команд. Тобто команди заплатили взноси. Хто хотів, звісно, мог оплатити більше. Тобто, гроші средства зібрали, автомобіль вже приобрели. Організатори розповіли, що в малому кубку перше місце посіли патрульні поліцейські, друге – Аміна, третє – Фенікс. Великий. Найвлучнішими виявились гравці з Варварівки, команда «Глобал» з Шевченкового і третю позицію посіла команда одного з миколаївських барів. Олександр Гордієнко, єдині новини на Суспільному, Миколаїв.
12 липня у Миколаєві протягом дня буде ясна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від 15 градусів вночі і до 26 в день. Вітер вночі та вранці західний до 3,5 метрів за секунду. Відносна вологість повітря вночі до 70%, в день знизиться до 35%. Тиск 762 міліметри ртутного стовпчика.